Весна – час, коли народжується нове життя і все навколо квітне. Навесні жінки відзначають улюблене свято – 8 березня, свято жіночності та краси. Прийматимуть вітання й жінки, які працюють в Департаменті праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради. Це унікальний колектив, який на понад 90% складається з жінок. Саме вони несуть на своїх плечах нелегку вагу у турботі за тими, хто цього потребує. У 4 районних управліннях соціальних виплат і компенсацій працює понад 150 спеціалістів. 99% – це жінки, які обрали справою свого життя допомогу людям. Спеціалісти високої кваліфікації щодня ведуть прийоми мешканців Миколаєва та надають консультації з різноманітних питань. Завдяки їх наполегливій та систематичній праці державну допомогу у нашому місті отримають майже 30 тисяч сімей. Субсидії та пільги нараховані більше ніж 43 тисячам домогосподарств, а всього у центрі уваги 83 тисячі сімей, тобто більше 40% домогосподарств Миколаєва звернулись та отримали допомогу. У повному обсязі забезпечено виконання державних, регіональних та міських програм соціального захисту населення. У міського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг 98% від загальної кількості працюючих, а це 287 фахівців – жінки різного віку. Під їх піклуванням знаходиться 12 422 людини поважного віку, які є студентами університету третього віку. Вони отримують послуги з перевезення, адресну допомогу, а майже 2000 одиноких пенсіонерів та осіб з інвалідністю знаходяться на обслуговуванні у 4 районних відділеннях соціальної допомоги вдома. Доля цих людей склалася так, що вони залишились наодинці. Їх опорою, порадниками, захисниками стали 144 соціальних працівника, які допомагають справитись з самотністю та безпорадністю. Послуги з придбання продуктів та ліків, прибирання у квартирі та приготування їжі, оплата комунальних послуг та виконання інших побутових справ входять до переліку соціальних послуг. Із цим завданням соціальні робітники справляються успішно. Але, мабуть, найголовніше – шанобливе ставлення до людей старшого віку, турбота про їх здоров'я, терпіння і теплота, самовідданість справі. Не через службові обов'язки, а за покликом душі працюють ті, хто надає руку допомоги, а таких у міському територіальному центрі більшість. Міський центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Цвєтік Сіміцвєтік» – комунальний заклад, адресу якого добре знають не тільки батьки дітей з особливими потребами, а й багато миколаївців. Завдяки спільній праці депутатів, благодійників та волонтерів, колектив центру створив всі умови для всебічного розвитку вихованців. Щоденно за графіком групи приймають 56 дітей, а всього отримують послуги з коригування порушень розвитку дитини з інвалідністю 113 дітей віком від 2 до 18 років. Функціонує 7 реабілітаційних груп із тимчасовим перебуванням дітей, дві з яких – денного перебування із забезпеченням дворазового харчування. Навчанням та вихованням займаються спеціалісти, а це 99% жінок, які з материнським теплом ставляться до кожного з вихованців. Центр надає послуги ранньої та соціальної реабілітації, професійної орієнтації, педагогічні, соціально-побутові, психологічні, корекційно-розвивальні, логопедичні послуги. Проводяться заняття, направлені на фізичний та музичний розвиток. Різноманітні заходи, навчальні уроки, екскурсії, зустрічі з людьми цікавих професій, відзначення святкових дат – це додатковий стимул розвитку дітей, які потребують уваги суспільства. У сонячну погоду здалека можна побачити капличку, що збудована на високому березі річки Інгул силами колективу міського геріатричного будинку Милосердя імені Святого Миколая, волонтерів та благодійників. Це місце, де 19 років тому з'явились перші мешканці, пенсіонери та особи з інвалідністю. Зараз для 40 людей, більшість з яких мають вік старше 80 років, це рідна домівка. А обслуговуючий персонал, а це здебільшого жінки, стали для них родиною. Вони піклуються про їх здоров'я, харчування і відпочинок. На території будинку Милосердя квітне сад життя. Для зручності людей з інвалідністю заасфальтований двір, облаштована набережна. Тут можна відпочити в альтанці з акваріумом, у чайній кімнаті, у невеличкому музеї, бібліотеці, біля фонтану. На дитячий спортивний ігровий майданчик, що розташований на березі, приходять дітлахи з оточуючих будинків. З увагою та теплом опікуються старенькими всі працівниці. Дорогі жінки, наші чарівні красуні, наші добрі, милі, доброзичливі, працьовиті, кохані. Якщо ми подивимось сьогодні навкруги, пробуджується земля, починається весна, пробуджується все живе, і ми святкуємо це свято. В нашому департаменті працює більше 90% жінок. Саме на їх руках, на їх працьовитості
тримається весь департамент. Вони знаходяться на найбільш тяжких участках нашої праці. Це і центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, це і центр реінтеграції бездомних осіб, це наше управління соціальних виплат і компенсацій, це наш центр для осіб з інвалідністю 18+, це і геріатричний будинок імені Святого Миколая. Всі вони роблять тяжку працю, але всі вони працюють на благо наших громадян. Тому я хочу поздоровити наших самих дорогих і чудових жінок міста Миколаєва з цим святом, побажати, щоб це свято у них було в душі кожного дня, щоб чоловіки їм завжди дарили такі чудові квіти. Я не буду оригінальним, тому що ці тюльпани різнобарвні, вони як барвиста картина всього нашого життя. Нехай в кожній вашій сім'ї панує любов, добро, злагода. Нехай ваші сім'ї наповнюються щасливим сміхом дітей. Нехай все, що ви бажаєте в цьому житті, відбувається щоденно і щохвилини.